Водохрещення – велике православне свято. Цього дня Ісус хрестився в Йордані і зійшов на нього Дух Святий. Вода на водохрещення отримує цілющу силу, а людина – можливість очистити душу та тіло і наповнити життя любов'ю, любов'ю до Господа та своїх ближніх. Як ніколи нас сьогоднішнє свято повинно об'єднувати, і всі ми одної віри, всі ми хотілося, щоб наші славянські народи це пам'ятали, і щоб це було, ну, якби краєугольним каменем наших відносин. В селі Олександрівка на Золочівщині водохрещення святкують всією громадою. Приїжджають на свято і сусіди з навколишніх сіл. Голова Однорубівської сільської ради Людмила Гой привезла до Олександрівки односельчан та була дуже розчулена, отримавши поздоровлення з днем народження, яке відзначила у переддень свята. Ми в місті з головою Олександрівської ради поздравляємо голову Однорубівської сільської ради з її днем народження, яке вона святкувала учора. Так що поздравляємо з днем народження. У Олександрівці розповідають, започаткував традицію збиратися всім разом на водохрещення голова фермерського господарства «Альфа» Віктор Білінський. Віктор Іванович родом з Олександрівки і про своє рідне село не забуває, завжди підтримує земляків. Це за його допомоги в Олександрівці 6 років тому відкрили церкву – храм Олександра Невського. Ми любимо святкувати свята. І колись мене Віктор Іванович 3 години назад заставив, прям заставив вирубати прорубь. І тепер ми кожен год купаємося з піснями, з самоварами, з чаєм. Тільки що закінчилася служба, зараз ми перейдемо до такої великої купелі. І буде обряд водохрещення буде продовжений і там. Ну, а самі сміливі люди, ось і моя супруга Любов Петровна, самі сміливі люди сьогодні і окунуться в оцю освячену воду. Цього року зима вирішила не лякати нас лютими хрещенськими морозами. На водохрещення було тепло, і олександрівці прийшли на свято з сім'ями, з дітьми та онуками. Поспілкуватися, відпочити, а найсміливіші – скупатися у хрещенській воді. Та задоволена, да? Прежде всего, що сама себе переборола. Не, третий уже. Уже традиция. Ну, как ощущения? Отлично, освежающе. Ще дуже понравилося, вже не перший год. І мама, папа, всі купаються. На уровні, як термальні ванни в Західній Україні. Бодрость, радость, облегчення по всьому тілу, значить, після хорошого масажу. Ні, втриматися, не скупатися тут було просто неможливо. Та й взагалі, ми ж телевізійники. Крижаною водою нас не злякаєш. І я це зробила. Перше в житті. Чудово. Відчуття не перевершене. А ти перший раз купався, то ти будете їх кожного року. Виявляється, є така прикмета.
та ми й самі не проти завітати ще раз до гостинної Олександрівки. І не лише на водохрещення. Добренький вечір, добреньким людям, дай нам.